знає все тіло разом з ним. Тобто це побили не просто депутата Іллєнка, це побили вашого батька, це побили вашого сина, це побили мого друга, це побили мого брата, розумієте? Тобто підняли вже меч на саме святе, на життя і здоров'я людини. Тому будемо стояти до перемоги. Хоч ніхто не сіяв зерно сумніву, що ми стоїмо, там нібито щось нічого не відбувається, треба було б її радикальніше. Повірте, ми багато чого не знаємо, що відбувається. І якщо ми зараз діяли радикально, можливо би ця бандитська влада потопила б все в крові. Тому будемо виражати наш твердий протест, якому дивується весь світ. Як сказав сьогодні владика Стефан, що це відбувається народження української духовної держави. І хай ця держава преобразить весь світ своєю любов'ю, своєю витримкою. Тому що те, що ми стоїмо без насильства, свідчить про нашу силу. Людина, яка має агресію, вона показує, що вона слабка. І тому давайте будемо просити Господа, щоб Він нам дарував цю внутрішню силу, ту велику любов, і рано чи пізно вона обов'язково переможе. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я знаю, зараз має Руслана виступати на свою вахту, так? Я все-таки попрошу привітати тих мужніх людей, наших ведучих ще авансом, оплесками і